Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube, запрошую відвідати мій сайт, запрошую підписатися на групу плиточників, де зібрані найкращі плиточники України. До вашої уваги, нарешті, я отримав довгоочікуваний плиткоріз Sigma. Це вже 4-та серія, це оновлення 3-ї серії. Не оновлення, а це зовсім новий плиткоріз. Він хоч зовнішньо схожий на серію 3, але це зовсім нове. Давайте дуже коротко я розповім. Почну з простого. Лінійка. Кріплення лінійки залишилось те саме. Воно ось тут збоку кріпиться. Встановлення принципово нічого не змінилося. Змінилось тільки, якщо тут був штир, вставлявся в отвір, то тепер тут штир вставляється отвір. Хочу зазначити, що тут немає металевої вставки. Алюміній одягається на спірне рішення. Бачите, оцей, тут все відкрите, сюди може попадати продукти різання, пил. Тому, як на мене, це спірне рішення. Але які? Лінійка залишилась такою самою, така сама шкала міліметрова, але форма лінійка змінилася. Тому на цю лінійку ви не одягнете боковий упор з попередньою. Упор став ширше, став на 2 кріплення. Для чого на 2 кріплення? Якщо вам треба щось тоненьке відрізати, оця ручечка не буде мішати, ця розламувача. Бачите, вона не мішає не починати різ, ні не відламувати. Ну, як на мене, скажімо так, таке просте і дієве рішення. Слідуюче питання. Традиційно можна виставляти кути, любі кути, в обидві сторони і фіксувати. Звісно, ця ручка традиційно треба її закрутити. І коли ви виставили якийсь кут, то треба зафіксувати. Все, дуже швидко. Традиційно тут є ексцентрик, який можна робити нівелювання, для того, щоб у вас були чіткі кути, в тому числі 90 градусів. Так, по лінійці ми закінчили. Слідуюче питання, це і саме головне, це ручка. Ручка стала зовсім іншою. Зовсім іншою. Вона принципово ковзає на 3 втулках. Кожна втулка, випукла втулка, кожна втулка котиться по шині. 2 втулки зверху, 1 втулка, 2 втулки знизу, 1 втулка зверху. Кожна втулка оснащена 2 підшипниками. Тому теоретично це довговічний виріб, який буде довго працювати. Крім того, одна з втулок вона піджата пружиною, тому він саморегулюється і його не треба розбирати, туди лізти, щось підлаштовувати. Ізначально тут немає ніяких люфтів і, в принципі, по експлуатації не повинно бути. Чому я кажу не повинно? Тому що це все ж таки залізні втулки, які ходять по залізу. І сподіваюся, що якщо буде вироботка, якщо ви будете постійно різати щось довге, вона буде однакова і не вплине на роботу. Але якщо ви постійно будете щось коротке різати, то можливо будуть різні нюанси. Але я впевнений, що Sigma це передбачила. Слідуюче, що я хочу розповісти, тут зовсім інший тип підшипника стоїть. Підшипник стоїть 16-мм підшипник. Він обертається на ігольчатих підшипниках, які відкриті і стоять всередині підшипника. Також для мене дуже дивне рішення. Якщо раніше в Максі стояв підшипник 19 мм, звісно, він повністю був закритий з обох сторін манжетами. Тут стоїть 16-мм різець з відкритими цими ігольчатими підшипником. Подивимося, як воно буде працювати. Я так розумію, що час від часу його треба буде чистити і змащувати, щоб він працював. То, що тут стоїть уже менший підшипник і він опирається на лапки, тому вони передбачили в кожному підшипнику, який купляються, ось такі є, якщо ви подивитесь, мідні пластинки зліва і справа, які запобігають
оці від різця зліва і справа тут такі мідні пластинки. Вони стираються і запобігають стиратися основну ручку. Немає тут люфта і він легко крутиться. Я сподіваюся, що він буде легко крутитися і під час різу. Ручка, як ви бачите, вона не регулюється по висоті. Шина не піднімається, тому ручку опустили мінімально вниз. Якщо ви повністю опускаєте ручку, то у вас підшипник падає на той розлом, який слугує для розлому плитку. Тому, звісно, це він максимум опустився, він, бачите, коснувся, але далі він вже не йде. Бачите, ось коли я натискаю далі, тут спрацьовують ці компенсатори. Для чого ці компенсатори? Тут і з цієї сторони, і з тієї сторони стоять дві пружини. Вони слугують для різу структурної і нерівної плитки. Вони, скажімо так, коли ви ріжете, вони допомагають пройти всі нерівності. Тому я кажу, що ручка дуже складна. І я сподіваюся, що якість її виконання така, що вона прослужить довгі роки. Слідуюче, лапка, тобто розламувач, він відкидається і людина виконує розлом. Щоб привести відповідне ісходне положення для різання, бачите, тут є така ручка, яку ви за допомогою цієї ручки відкидаєте назад. Раніше треба було самостійно різати. В зв'язку з тим, що цей різець повністю опущений, тепер ви будете різати завжди від лінійки до хвостовика. Якщо раніше більшість плиточників перевертали і різали в цьому напрямку, в зв'язку з тим, що різець не доставав до лінійки, тепер, як ви бачите, лінійка вища. І я впевнений, що, я спробую, звісно, розвернути, але я думаю, що буде шкодитися лінійка. Тому тепер вже категорично не рекомендується перевертати ручку. А ручка має стояти, як вона стоїть. Ручка стала, як на мене, трошки довше, трошки більше. Крім того, в зв'язку з тим, що тут стоять вже підшипники і зверху, і знизу, і складні підшипники, і ролики, тому, я так розумію, треба вже забувати, що це ударного типу плиткоріз. Це вже він переходить в стадію розлому. Це і добре, і погано, тому що я не впевнений, що методом удара, це досвід тільки покаже, ви не поламаєте той механізм, який там знаходиться. Я сподіваюся, що він там міцний. Скажімо так, ніхто ж нічого не знає, тому я так і сумніваюся в цьому плиткорізі. Слідуюче. Шина. Залишилась та сама товщина 10 мм, це при довжині різу 95 см. Але, бачите, вона стала випуклою. Чому стала випуклою? Як я і казав, що там стоять же ролики, які вогнуті ролики, щоб вони каталися по цій шині і забезпечували, щоб не було ніяких люфтів. Шина, в зв'язку з тим, що вона стала закріплена, вона зафіксована між лапками, намертво зафіксована, тому вона стала жорстче. Вона не так вигинається, якщо я прикладаю сюди навантаження, вона не так нагинається, як в попередній серії 3. І це добре. В принципі, він став зібраніший, він став легше для різу непідготовленою людиною. Чому? Тому що по сігмі, батіпавам і такого типу плиткорізам, які раніше були, як на мене, треба було якесь навчання, якийсь був досвід, щоб працювати на цьому плиткорізі. Зараз я впевнений, що навіть недосвідчений майстер зможе працювати на цьому плиткорізі. Крім того, розламувач, бачите, він тут зверху такі пластикові, щоб не шкодити плитку, щоб не царапати її. І цей розламувач став ширше. Якщо раніше був 10 см, зараз 12 см. Я сподіваюся, вони пішли по шляху Рубі. Сподіваюся, що це вдале рішення. Тепер прижимні площадки оцинковані залишились ті самі, які і були. На 1 см він став ширше.
Тут він став ширше на 4 см, ніж попередник. Лапка одна і залишилась, могли вже додати ще одну лапку, але, бачите, економлять на лапках. Для чого ці лапки? Щоб плитку зручно було сюди ставити, яка у вас широка, щоб вона не перевішувала. Тому лапку, звісно, можна докупити. Лапка, ну, фізично я не бачу якихось змін по лапці. Як ви бачите, на лінійці є ось таке місце для зберігання різців, різних різців. Сюди, на цей плиткоріз, тепер можна поставити дві ручки. Перша ручка – це та, що зараз у вас стоїть, яку купляють 90% плиточників, яка підходить для структурованої, товстої, міцної, шероховатої та інших плиток. І ручка Up, яка підходить для тоненької, гладенької, якому різець стоїть 12 мм. Sigma декларує, що тепер всі ручки підходять до всіх плиткорізів, якої б ширини не була шина. Якщо раніше до кожний плиткоріз, наприклад, 90 мав 10 мм і підходили до нього 3 ручки, там 12, 15 і 19 мм, то зараз дві ручки, але вони підходять на всі товщини шин. Так, тепер перевернемо, що з цієї сторони. З цієї сторони, як на мене, все те саме, що було, те й залишилось. Правильна кількість і розташування ножик. Бачите, тут саме основні оці ножки, вони посередині, там, де найбільше вигинання. Є ребра жорсткості, товсті ребра жорсткості. До речі, плиткоріз став трошки важче, на 1,5 кг від його попередника. Це, як на мене, багато. Залишили металевий стрижень, який стоїть там, де відбувається різ, розлом біля лінійки, щоб алюміній не зносився. Ось тут стоїть металева пластина. Зараз вона залита. В процесі роботи тут ви побачите, що вона відслоїться, але вона не пошкодиться весь час експлуатації. Тому, звісно, розлом рекомендується робити, основний розлом в цьому місці. Звісно, допомагати по розлому можна по всій довжині, але там вже не така кількість буде розломів. В принципі, як ви бачите, на цих площадках вже немає отворів, куди попадало сміття. Воно, як на мене, стало схоже, але трошки інакше. Ось, в принципі, і все, що хотів розповісти. Можливо, я буду робити порівняння цього плиткоріза з попередником. Можливо, якщо щось забув, я там розповім вам. Скоро буде батл, де ми спробуємо і цей плиткоріз, і інші плиткорізи, як же вони ріжуть, як ріже старий, як ріже новий. Порівняємо і скажемо, що очікувати від нової Sigma. Так що запрошую ще раз підписатися на мій канал. Знайте, что Украина переможе. Слава Украине! Россия осуществила вооруженное вторжение в мою страну, в Украину. Россия начала войну. Российские войска убивают мирных людей, разрушают города, села, уничтожают промышленность, захватывают украинские земли. Россияне в большинстве своем, к сожалению, поддерживают и приветствуют войну в Украине. Об этом есть социологические исследования, которые вы, наверное, знаете. Поэтому все россияне в ответе за эту кровожадность всегда задавали вопрос, хотят ли русские войны. Теперь всем странам мира понятен и ясен ответ. Да, россияне хотят войны. Там есть некоторые оправдания, поводы, почему Россия начала войну. Очень кратко на них остановлюсь, чтобы вы понимали, что это все неправда. Россия говорит, что власть в Украине захватили нацисты. Отвечаю. Мой президент Украины, имеет еврейские корни. Украина, у нас много национальностей. Украина многонациональная страна. И все народы живут в мире и в добрососедстве. Никакого ущемления нет.
Радикальные националисты есть, но их настолько мало, их ничтожно мало. Они даже не представлены ни в парламенте, они нигде не представлены. Ну и хочу сказать, что радикальных националистов у нас не больше, чем в России. И не больше, чем в цивилизованных странах. Следующее, что Россия заявляет, что она противостоит блоку НАТО и США. Я говорю ответственно, что Украина не входит в блок НАТО. И в ближайшее время нас и не планировали, и не приглашали в этот блок НАТО. И хочу отметить, что НАТО и США за все время своего существования не захватило и не присвоило себе чужие земли, как это постоянно делает Россия. Следующее. Россия считает, что в Украине очень много вооружения. Хочу ответить. Мы отказались от ядерного вооружения. У нас нет ни крылатых ракет, ни передовых средств ПВО, нет больших эсминцев, подводных лодок. А вооружение нам надо для того, чтобы защитить страну от России, которая ранее аннексовала Крым, ранее аннексовала часть Донбасса. До этого у нас был подписан, в том числе и Россией, Будапештский меморандум, по которому, в том числе и Россия, обещала нам безопасность. Ну, как вы все знаете, соврала. Поэтому я обращаюсь к руководству Краймонди, к руководству Батипав, к Сигме, к Руби. Я знаю, что вы смотрите мои видео. Я знаю, потому что у меня есть ответная от вас реакция. Я обращаюсь ко всем плиточникам, которые меня смотрят. Я, в принципе, обращаюсь ко всем гражданам мира. С Россией нельзя иметь никаких отношений. Не продавать, не покупать, не приглашать их в гости. Для Украины теперь и навсегда россияне это враги и убийцы. Для всего мира Россия это агрессор, это нация изгоев. И место ее в союзе с Северной Кореей.